Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі «Одеса і транспорт». І зараз ми знаходимося на узвозі Маринеска в Одесі. І ми знову поговоримо про його проблему, тому що напередодні на засіданні Одеського виконкому було прийнято рішення про те, щоб призначити комунальне підприємство «Одеськвіськелектротранс» замовником та виконавцем робіт із проєктування та подальшого ремонту трамвайної колії на узвозі Маринеска. І ми спробуємо розібратися, проаналізувати, що ж тут таки відбувається і що буде відбуватися далі з трамвайним рухом і з трамвайною колією. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте залишати свою думку у коментарях до нашого відеосюжету. Січня 2024 року відбулося засідання Одеського виконкома, на якому посадовці Одеської мерії прийняли рішення про те, щоб призначити комунальне підприємство «Одеськвіськелектротранс» замовником проєктування та подальших ремонтних робіт із ремонту трамвайної колії на узвозі Маринеска. І з цього приводу виступив і мер міста Геннадій Труханов, і ми спробуємо проаналізувати, що ж саме він сказав. По-перше, він заявив, що спуск Маринеска є штучною спорудою ще 19 століття по суті. І той ремонт, який виконувався тут за понад 70 мільйонів гривень у 2020-2021 роках компанією досить якісно, але з урахуванням типових особливостей мирного часу, без урахування того, що тут відбувалося під час війни. По-друге, мер Одеси Геннадій Труханов заявив, що вже у воєнний час узвіз Маринеска зазнав певних збільшених навантажень через те, що навесні 2022 року, коли було перекрито рух вулицею Кремлівською, то саме сюди спрямували рух транспорту з неї, в тому числі і вантажівок. Крім того, на узвозі Маринеска відбувалися певні такі навантаження чи деформації від того, що поблизу були вибухи від ракетних обстрілів росіян у напрямку Одеського порту. Також слід зауважити, що ще під час реконструкції та після неї було виявлено декілька підземних галерей та дренажних таких собі колекторів, про які не було відомо до реконструкції. Це у мене виникають питання після цього стосовно якості реконструкції та її проєктування. І по-третє, слід зауважити, що забудовник території колишнього судноремонтного заводу, будівельна компанія «Пространство», знесла деякі будівлі, які стояли впритул до узвозу Маринеска знизу і виконували роль підпірної стінки. Таким чином, цей забудовник також має свою відповідальність у початку тих судових процесів, які ми бачили навесні 2023 року. І цей забудовник зобов'язався до грудня 2023 року виконати певні роботи з будівництва нової підпірної стінки. Він виконав ці роботи, але ситуацію це стабілізувало. Сувні процеси припинилися, але стабілізувалися у тому стані, який він є. І тут ми побачимо зараз, що навіть неозброєним оком видно таку собі яму глибиною до 40-44 сантиметрів. Ми зараз підемо ще трошки вниз по узвозу Маринеска і це побачимо наочно. Тепер трошки про самі судові процеси. Вони почалися навесні 2023 року. Ми неозброєним оком бачили, що тут відбувся дійсно такий суд бунту, що з'явилася яма глибиною 40-44 см. Через це навіть були прогнози від керівництва транспортної комісії міської ради про повне припинення руху трамваїв на узвозі Маринеска.
Але насправді рух зберігається. Тут курсує лише маршрут номер 7 Північ-Південь. Але було заборонено пасажирські рейси трисекційних трамваїв. Хоча трисекційні трамваї виконували певні технічні та випробувальні рейси. І в тому числі я їхав на одному з таких рейсів. Через це довелося збільшити кількість одиночних вагонів на маршруті номер 7 і скоротити маршрут номер 12 так, щоб він не курсував узвозом Маринеска. Зараз, після того, як будуть якось ремонтувати ці трамвайні колії, я гадаю, що їх будуть піднімати, рихтувати, вирівнювати. І технологія укладки трамвайних колій така, що теоретично вона дозволяє робити це поетапно з організацією трамвайного руху по одній колії у реверсивному режимі. Але досвід ремонту трамвайних колій в Одесі за останні роки не дозволяє нам казати, що це буде зроблено саме так. Скоріш за все, тут просто буде на деякий час, на період цього ремонту, повністю припинено рух трамваїв і маршрут номер 7 Північ-Південь буде розділено на дві частини. Як же цього запобігти? Можна або збудувати такі собі тимчасові стрілочні переводи з колії на колію, але востаннє це в Одесі робилося ще на початку 90-х років, а та у 2008 році. І є ще один шлях, це можна закупити два тимчасових накладних стрілочних переводи, які застосовуються у містах Східної Європи саме для таких ремонтів. Так чи інакше, але термін цього майбутнього ремонту позначений на літо 2024 року, до кінця літа. І він повинен бути хоч якось зроблений, щоб можна було на маршрут номер 7, там де є найбільша потреба у трамваях великої місткості, запускати трисекційні трамваї. Тобто моделі Odyssey Max та Tatra Yuk K1D306. Тому стежимо, давайте, за ситуацією, ми тримаємо все це на контролі і будемо подавати якісь конструктивні пропозиції до міської влади. Подивимось, що міська влада та нове керівництво КП «Одеськміськелектротранс» зможе зробити з узвозом Маринеска так, щоб це було якісно і без перешкод для пасажирів. Залишайтеся з нами далі, з вами був Олександр Вельмошко, до побачення, слава Україні!